8 років Віктор Василишин займається вирощуванням сортової цибулі. Крім власної, чоловік торгує вінницькою, чернівецькою та голландською. Цибулю маємо різних сортів. Наразі торгуємо цибулею морозостійкою, яка не боїться морозів. І разом з тим і добре родить, і зберігається непогано. Є сорти крупнішої цибулі, є дрібнішої. Дрібнішу вигідно брати, тому що більше в банку війде і можна відносно більше посадити, але треба садити швидше, щоб земля була волога. Крупніша з своєї сторони засухи вже не боїться і також родить добре. Вирощування саджанки – це тривалий процес, який розпочинається на початку весни. Спочатку її потрібно висіяти. Коли цибуля зійде, необхідно регулярно прополювати. А влітку можна збирати урожай, розповідає Віктор Василишин. Та це ще не все. Саджанка потребує комфортних умов зберігання. Тому тримати її у будь-якому приміщенні не можна, щоб не зіпсувалась. Минулого року, розповідає пан Віктор, урожай саджанки був невеликий через посуху. Отож і ціни можуть рости. Справа в тому, що в Вінницьку область багато приїжджають покупців з східних областей, з Києва. І відносно, якщо є попит, відносно і ціна росте. Поза минулого року взагалі була дуже дорога цибуля. В районі 50-60 гривень в сезон вже за літр було. Ну, цього року, надіємося, що такої ціни не буде, але ну, десь до району 20 повинно дійти. Також 14 гривень – це зараз у нас є середня фракція і 16 – дрібніша фракція цибулі. Появиться пізніше, коли морози трошки спадуть, появиться крупніша цибуля і по дешевшій ціні. Вже місяць можна придбати на ринку і насіння. Попит на нього залежить від сезону, кажуть продавці. Найбільше зараз користуються попитом – це помідори, перці в основному, те, що зараз сіється на розсаду. Цибуля сіянка, яку висівають зразу, тільки зійшов сніг, ми маємо різну. Ціни на насіння, розповідає пані Лариса, не піднімали вже років 5. Не підвищуватимуть їх і цього сезону, запевняють на ринку.